Вже традиційно напередодні Великодня керівництво компанії «Агропродсервіс» та представники команди Івана Чайківського «За майбутнє» відвідують з подарунками підопічних геріатрично-реабілітаційних центрів соціального обслуговування. Сьогодні ми відвідали Саранчуківський геріатричний центр, власне, з тою метою, щоб поділитися своїм передвеликодним настроєм, поділитися своїм якоюсь частинкою тепла. Вони потребують нашої уваги, нашої допомоги, і ми зробили свій малесенький, але, сподіваюся, дуже цінний внесок у їхній передвеликодній настрій. Передень цього світлого свята Христового Воскресіння ми даруємо одиноким, перестарілим, хворим свою увагу для того, щоб зігріти їх трошки, чуть-чуть покращити їхнє життя, хоч психологічно, ну і, звичайно, даруємо їм паски, які посвятив отець. У Саранчуківському стаціонарному геріатричному відділенні проживає 18 підопічних, яких обслуговують 10 працівників закладу. Є великою необхідністю, щоб люди, які мають фінансову можливість, не забували про таких людей, а саме в такі великі свята. Кожен хоче свята, і всі вони є живими людьми, своїми необхідностями, своїми потребами. І без родичів, які могли б їм цей святковий настрій, святковий час надати. У кошиках найнеобхідніше – ковбаси, паска, крупи, цукор та борошно. Організатори благодійної акції вважають, що у великодній час потрібно не забувати про тих, хто потребує уваги, допомоги та милосердя. Ця соціальна така увага у вигляді допомоги направлена на те, щоб створити їм святковий настрій в переддень свята Христового Воскресіння. Вважаємо, що це є добра така традиція, яка єднає якраз покоління, і ми будемо продовжувати її і в подальшому.